жара очень большие неприятности приносит. И особенно, если на солнышке, это вообще дурно становится. Синоптики обіцяють цього тижня значне підвищення температури повітря. Підвищення температури повітря. В день буде 30-33 градуси тепла. І оце вже буде досить таке жарко, навіть можна сказати спекотно. І нічна температура в межах 18-20 градусів тепла. Щоб пережити спеку з мінімальними втратами для здоров'я, потрібно дотримуватися низки нескладних правил. Основне з них – це уважно прислухатися до свого організму. Правильно харчуватися, не перебувати довго під сонцем, уникати важкої фізичної праці. А людям поважного віку взагалі по можливості не виходити з дому з 11 до 14 години, рекомендує лікар-кардіолог. Важливо пам'ятати, що тривале перебування на сонці може спричинити перегрівання організму, яке може проявлятися сонячним та тепловим ударом. Страждає від спеки і шкіра. За рекомендацією дерматолога, потрібно звести до мінімуму використання косметики. Не слід забувати про хімічні реакції на сонячні промені, почервоніння, свербіж. Якщо про шкіру не турбуватися в цей період, наслідки можуть бути небезпечними. Можна визвати дуже багато ракових заболівань кожи. Може бути визвана безеліома, меланома, кератома. Аби спекотні дні не принесли неприємних моментів у ваше життя, слід не ігнорувати прості рекомендації, які допоможуть зберегти здоров'я. Стараюсь по можливості в днем не виходити, так ближе к вечору либо утром. І потіньку, тіньочок, вода постійно з собою. Марина Покщина, Дмитро Панченко, Полтавська телевізійна студія «Місто».